Народний фронт пропонує конкретні кроки для розвитку країни та виходу з нинішньої кризи. Перше. Народний фронт вважає, що Україна, як член Радбез ООН, повинна ініціювати консультації в форматі Будапештського меморандуму. До переговорного процесу необхідно долучити США і Великобританію. Всім очевидно, що Росія не буде виконувати Мінські угоди. Коаліція провідних держав світу разом з Україною повинна змусити Кремль капітулювати. Друге. Україна необхідний закон про територіальну цілісність країни, а не заморожений конфлікт. Народний фронт готовий запропонувати законопроект про відновлення територіальної цілісності. При написанні законопроекту ми готові співпрацювати з іншими демократичними силами та громадськими організаціями. Найголовніше, у цьому законі має бути не лише констатація факту тимчасової окупації території, а й визначення послідовних кроків зі звільнення українських територій та повернення Луганська, Донецька і Криму в Україну.